Колеги, всім добрий ранок. І в нас сьогодні на черзі наступна форма. Починаємо роботу. І так, сходи. Потім у нас буде конструкція моста. І далі будуть іще ось такі криволінійні поверхні, перил, які ми з вами будемо набирати в програмі Revit. Так, але сьогодні ми працюємо зі сходами. Тож, починаємо все як зазвичай. Фасад південний. Далі мені необхідно знайти референс відповідний. Так, ось мій референс. Є. Підготуємо зовнішній вид. Так, скажімо, висота поверху. Перше, з чим визначаємося, це висота поверху. І так. І так. Скажімо, це сходи десь метрів на 4 висотою. Ну, добре, залишимо 4-метрову висоту. І підготуємо також на плані поверху площини, по яким будемо будувати референси. Отож, так. Архітектура опорні площини. Ну і сходи візьмемо, приймемо, наприклад, 1,20 м, скажімо. Ну, можливо, давайте так, щоб було зображення більш таке повне і цікаве. Ну, приймемо, давайте, 1,60 м, і між ними зазор, скажімо, буде 20. Тобто це буде 3,40. Зараз проведу додаткові опорні площини. І лініями моделі зробимо заготовку. 1,60 м плюс 10, 1,70 м. Так. В принципі, мене влаштує так. Ну і по ось цій грані в нас, власне, стіна піде. Так, далі. Далі, власне, за сходами є певний дизайнерський елемент, озеленення якесь там, але мені здається, воно там прямо під площадочкою, тож площадку приймемо, скажімо, хай вона там буде теж 1,60 м шириною. Тобто, ну ось зараз побачимо, можливо, 1,80 м, окей. Так, це в нас буде тут площадка проходить. І далі сходинки, кількість сходинок відносно висоти будемо прораховувати. А це у нас буде заготовка під площадку. Добре, малюємо, то вже малюємо. І зараз 1,60 м. Так. І ось зробили таку собі заготовку. Далі все як зазвичай, робимо огороджуючі конструкції, виконуємо. Так, підлога, перший поверх, окей, ми виконуємо щось на зразок такого чималого приміщення, скажімо, 15 на 15 метрів, щоб виставити вільно ракурс і побачити схожий референс. Далі нам необхідна стіна-вітраж.
Ну, як бачимо, ось на задньому фоні стіна вітраж. Це наш бекграунд. Ось наша стіна вітраж. Так. Підправимо. І нам ще потрібно зробити заготовку під цю от зелену зону. Ну, тут, в принципі, ми можемо поділити як все це. Скажімо, по висоті 4 метри маємо. Пропорційно, непропорційно, ну, скажімо, пропорційно. Площадка хай проміжна буде на 2 метрах висотою ось ця. Тоді маємо 2 метри висоти, які маємо поділити на кількість сходинок висотою, скажімо, ну, будемо приймати 180, тобто одинадцять сходинок. Ну, а саму площадку, так, побачимо, як будемо приймати. Так, продовжуємо. І далі ще робимо заготовку. Яким чином? Сходи нам потрібно намалювати з вами. Ну, ми їх виконаємо, я думаю, з фрагментів. Так, зараз обираємо архітектура сходи. І це такий собі контейнерний інструмент. І я, в принципі, вважаю, що ми тут зробимо сходи з певних частинок. Ну, тому що, в принципі, вони там так і є. Так, ескіз, границя. Так, і дивимося. В нас ніби такий один подіум, і, по суті, цей подіум є першою сходинкою, далі така собі проміжна площадка, наступна сходинка. Ну і далі пішли 3, 6, 9, 10 сходинок, тобто 12 сходинок. Добре. Почнемо з границі. Це в нас одна границя. Далі сходинки. Перша сходинка. Ну, тут границю додамо. Окей. Це вже краще. І так, 10 сходинок по... По 300 приймемо. По 300 міліметрів, 10 сходинок. Так, 3. І так, 3, 6, 9, 10. І оці наші 12 сходинок, 11 та 12. Так, вони будуть у нас іти ось таким чином. Так, 300 і 700 метр. Можливо, навіть зробимо 1,20 м. Так. Далі границю. Границю завершимо десь ось тут по оцій сходинці. Далі наступна сходинка. У нас буде йти ось так. І вона виступає десь на пів метра. Тобто, якщо тут у нас 1,20 м, то тут приймемо
можливо, навіть 1,80 м. Тим самим отримаємо такий собі подіум. Так, 1,80 м є. А тепер границю трішки відредагуємо. Відкоригуємо. Так. Ось пішла наша границя. Так, тепер сходинку мені потрібно відділити. Це моя сходинка одна. А тут все ж буде границя йти. Ось вона. Ось вона і ось вона. Ну і побачимо, як Revit відреагує на таку побудову. І я думаю, що навіть отак ми завершимо. І тепер нам потрібно напрямок показати. А напрямок ми будемо ось таким чином показувати. Так. І потрібно ще вказати висоту було. Ну, тут ми зараз ще пограємося. Так, що нам побудував Revit? Переходимо до нашого 3D-виду. Revit, в принципі, дуже логічно нам все побудував, якщо дивитись на наш цей референс. Доволі прикольно він все побудував. Так, за основу ми брали змонтовані сходи, не монолітні, в яких ми, власне, можемо повимикати взагалі косоури. Косоури, які нам, в принципі, тут і не потрібні. В принципі, я їх можу повимикати яким чином? Ну, через таб вибирати їх і прибрати їх взагалі, так? Ну, мені не потрібні під сходинкою елементи зашивки. Тобто ось ці елементи, так? Окей. Уже краще. Далі. А сама лінія направляюча, її відображення, товщина проступі, власне, товщина самої сходинки, зробимо її 100. Так. Ну, це вже дійсно схоже на правду. І дивимося ще раз на наш референс. Так, ось він. Ну і далі будуть хитрощі, як заокруглити всі ці наші сходинки і взагалі як виконати канатні поручні, які, власне, не просто канатні поручні, а це ще й канатні елементи, от який наступний марш будуть тримати. Тобто вони мають бути досить такі масивні, великого діаметру. Так, і нам далі потрібно добудувати сходи. Ми їх, в принципі, можемо завершити. Цю частинку завершимо і поки що залишимо так. Окей. Такі поручні нас не влаштовують, ми їх прибираємо. Далі. Підготуємо ще наш вітраж. Зараз створимо певний вид компоновки. І подивимося, що в нас виходить.
ось так, мабуть, краще. Так. І по висоті в нас буде компоновка. Так, дійсно, така нас влаштовує. І далі границі. Тут, в принципі, все дуже швидко. Просто обираємо необхідний нам імпост. Окей. Так, і далі нам потрібно... змінити ось ті от залежності. Так, тут ми тоді залишимо 1,20 м. Окей, а тут зробимо метр. Ні, щоб було 1,20 м, це трішки по-іншому треба зробити. Так, ще раз. Тап-тап-тап. Окей, тут буде 1,20 м. А тепер змінимо тут от залежність. О, все, тепер має спрацювати. І тут буде, або навіть 800. О, все. Необхідний нам ракурс, в принципі, ми з вами отримали. І далі, звичайно, що потрібно ще один фрагмент перекриття. Де він нам потрібний? На другому поверсі. Так, і працюємо з фрагментом перекриття на другому поверсі. Ну, скажімо, ось він у нас такий. Так, так, і завершуємо побудову перетином ліній. Окей. Дивимось. Все добре, працюємо далі. А даний фрагмент перекриття тимчасово приховую. І працюємо далі зі сходами на наступний поверх. Так, от зверху. Можливо, можливо, навіть так, вид збоку. До того, як будувати сходи, давайте розмір собі виставимо певний, на якій висоті ми починаємо будувати. Тож, так, розмір, висота, ось він. Так, що це за висота така? У нас є розрахунок, правила розрахунку. І в нас є максимальна висота сходинки, а ми, наприклад, якщо зробимо 180, так як ми планували, окей, і ширину маршу мінімальну, ну окей, хай залишається там такою, як була, в принципі, не зовсім змінилось. Необхідна кількість сходинок у нас... Ага, ось така. Ну, в принципі, ми при розрахунках там таке ж саме і отримували. По суті, що таке 12 сходинок? 12 на 180. І ревіт нам розбиває і видає висоту сходинки, скажімо, 181,8. А якщо ми тут напишемо «ні», і висоту виставимо 12 сходинок по 180, це
яке там число в нас було ще раз? 12 на 180, 2 160. 2 160. О! Так, вони одразу підскочили. Але Revit якось по-своєму це все рахує, тож ми поки що залишимо ту висоту, яку він пропонував. Тобто, ну тут все йде від залежностей, від залежність рівнів впливає на розрахунок сходів. Так, якщо я просто впишу тут 2 метри, Revit пише кількість сходинок ось таку. Ага, якщо 2160, те, що я писала по підрахункам, кількість сходинок 12. О, окей. Все, тобто зрозуміли, ми маємо зафіксувати необхідне число сходинок, яке ми з вами прямо, ну, прорахували. Ось воно 180, множимо на 12 сходинок і отримуємо число. Тобто ми вводимо не тільки це число, а вводимо ще й кількість сходинок, і тоді Revit видає ось необхідну нам висоту 180. Зараз подивимося ще раз на наш 3D-вид, що у нас тут. О, все ок. Дійсно, мене все влаштовує, навіть якщо ми вже там перейдемо в якийсь режим візуальний, накинемо певних якихось параметрів і більш візуально все це будемо виставляти. Так, 235 на 55. Примініть. Окей. Можливо, не так темно, тому... Тому пограємось, це вже таке. Окей. Так. І далі нам необхідно іще сходинок, тобто ось наша площадка, іще кількість сходинок 3, 6, 9, 12, 13, 14. Ну, тут більш всього, що дійсно це в нас друге світло і, мабуть, вихід на якусь вищу площадку. Тобто тут уже, дивлячись на референс, так одразу і не скажеш, яка висота поверху, потрібно по сходинках прораховувати, опираючись на якусь мінімальну висоту однієї сходинки. Ну, ми прийняли її, скажімо, 180 мм, тобто 18 см. Так, і ще раз, 3, 6, 9, 12, 13 і перекриття 14. І площадка 15. Отож, переходимо знову на рівень 1, але одразу ж можемо собі зробити тут заготовку. 15 множимо на 180, це 2700 висота. І якщо 2700 плюс наші 2160, це виходить 4860. Ось така висота до чистової поверхні другого поверху. Ну, скажімо, площадки, не знаю, там другого поверху. Так, тож, в принципі, можна одразу підправити. Можна одразу підправити ось цей от рівень 4860. Хоча, в принципі, ми вручну будемо задавати всі залежності, тож побачимо, як воно у нас вийде. Так, це, власне, наш внутрішній простір на фасаді, на одному з фасадів. Так, окей, залишили, перейшли на план і далі працюємо зі сходами. А тепер ми знаємо, від якої висоти до якої будуємо далі. Отож, сходи знову змонтовані. Так,
від рівня 1, і тут в нас висота початкова зміщення 260 до рівня, верхній рівень, скажімо, немає обмежень, а ми пишемо обмежуючу опорну площину висотою ту, яку ми вирахували. Тобто 2700 плюс 260 – це 4860. Так, і необхідна кількість сходинок. Необхідна кількість сходинок 15. Ага, тут уже треба гратися, тому що якщо ми задаємо сміщення знизу, ніби як ревіт все вірно нам порахував, але кількість сходинок пише 27. У нас 12 вже є. Ну, 15 сходинок залишається, правильно, 27 мінус 12 – 15, висота сходинки 180. В принципі, все ок, має все вийти, єдине границю потрібно вірно задати. Отож, границя в нас буде, скажімо, так, ось одна границя, ось наступна границя, ще одна границя. І далі все. Ні, ще не все. І ще в нас ось границя. Так. І далі сходинки пішли. Фактично сходинкою ми вважаємо поверхню нашої проміжної площадки. Це якщо ми такий метод побудови використовуємо через ескіз сходів. Так, Ctrl-Z. Приєднуємо. Ось, а далі всі наступні сходинки через, ну, по суті, ми можемо схитрити тут і просто ось так зробити сходинки зараз. І перемістити їх ось сюди. І ось так виконати з'єднання. Так зробили. І далі кількість штук. Тут у нас було 3. Зараз 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Так, все вірно. Далі в нас пішла 12, 13, 14 і 15 покрівля наша. Тобто, в принципі, ось тут завершуємо. Так, ну і далі напрямок руху. 1, 2, 3. Так, і ще дещо підправляємо. Це, власне, контур сходів. Є. Так, ще раз кількість сходинок. Разом 15. Це в нас перша. Друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, 12, 13, 14 і плита перекриття 15. Так, дивимось на наш 3D-вид. Напрямок. Змінюємо напрямок. Якщо помилились, тут нічого страшного. Повертаємося до напрямку.
покажемо його ось таким чином. Окей. 3D-вид. І ще раз редагувати напрямок. Напрямок маршу має в нас бути навпаки вверх. Тридевид. Окей. Так, все чудово. Косоури прибираємо. Стоп, Ctrl-Z. Поручні прибираємо, косоури прибираємо. Так, наступний косоур. Delete. А далі працюємо з ось цими косоурами. І ми з вами побудували сходи. Це ще поки що частково. Скажімо, ми візуально будуємо просто як архітектори, це ж без конструктиву. І по умовчанню вважаємо, що тут у нас приховані косоури і йде примикання першого маршу косоурів, вони в стіну заходять. А наступний марш буде на ось таких конструкціях висячих, тобто їх можна назвати вантами, або, ну, тобто це металеві троси, які досить великого діаметру. Ну, зараз ми все це виконаємо. І нам ще потрібно вирівняти на плані поверху. Вітражик наш вирівняти ось таким чином. Так. Мабуть, так не вирівнюється. Ще раз весь наш вітраж обираємо і ось таким чином підрівняємо сполучення конструкцій. Є. Це вже я ідеалізую, але для картинки, щоб в нас була ось така ситуація. І ми дивимось, що, що в нас взагалі тут немає ось цього прольоту. Він відкріплений, і ми його можемо прибрати. Тут Revit все досить просто нам допомагає зробити. Так, і в принципі ось такий вид маємо. Ну, а далі саме основне, в принципі, на даному 3D-виді я вже можу прибрати допоміжні лінії. Так, і виконати наступний момент побудови, тобто виконати ось ці металеві троси, огородження. І можливо зробити, накинути якісь матеріали для візуального відображення кращого, а для красивої картинки в кінці. Так, що ми для цього робимо? Ну, я думаю, всі вже здогадались, що це буде за інструмент в Revit. Категорія сходи. Окей. Ну і, власне, обираючи площини, по яким ми будемо будувати, зараз створимо з вами цікаві форми. Так. Маємо
звичайну таку собі площадку і потім задаємо радіус фаски, скажімо, він буде 300, 300 забагато, візьмемо 200. Буде нормально. Окей, і швидко завершуємо наш елемент видавлювання. І товщина в нас буде, скажімо, 150, і зміщування від початку на мінус 50. Окей, і завершуємо. Такий елемент отримали. Так. Те, що хотіли. Ну і далі пройдемось по всім наступним сходинкам. Тобто створення, екструд, задаємо площину. Окей. Ось наша наступна сходинка. Далі все як зазвичай. І фаски по чотирьом кутам. Enter. Так, є. Добре. Сто п'ятдесят, можливо, навіть тоді тут буде 100. А вверх нас буде тільки 50. Ні, вверх нас буде тільки 100. І вниз у нас дійсно буде 50. О, все, тепер вірно. Так, і тут тоді теж підправимо. Вверх буде тільки 100. О, дійсно те, що було потрібно. Тобто вже якщо дивитись на дану модель, в принципі маємо дуже схоже зображення ось тут. Ну і далі я виконаю кожну наступну сходинку. Ось таким чином. А тут, до речі, менше заокруглення буде, тому що так, 300, тож там буде 150. Навіть 100 заокруглення, тож так, створюємо елемент. Я думаю, ви зрозуміли, про що я. Так, зараз фаски і ось вони, ось про що я розмовляла. Є. Ну і вони в нас будуть елементи видавлювання. Ось такі. Добре. Є. Я все ж думаю, що сходинки, мабуть, менше будуть, тож спробуємо тут зробити мінус 20. О, це краще. Ну, а далі ці елементи спробуємо просто розкопіювати на необхідну висоту. Можна було це одразу робити з елементами огородження, але в принципі, ми і так справляємося нормально, тож так, копіюємо далі. І ось наші сходинки всі будуть. Одразу з'являються навіть тіні, пробудовуються. Так. Це наші основні сходинки. І тепер нам ще потрібна міжповерхова площадка.
і перемістити ось ці от сходинки, які я тут накопіювала, перемістити їх ось сюди. Так, є? Є. Така собі прикольна конструкція. І нам ще потрібна міжповерхова площадка. Обираємо робочу площину. Елемент екструд. І пішли по граням. Ось наша грань. І обов'язково замикаємо контур. Так, ну і все, далі фаски. А тут візьмемо їх по 300, так як і брали для перших двох сходинок від підлоги. Ні, не по 300, я не права. По 100. По 300 буде не зовсім те, що нам потрібно. Да. Де наша наступна лінія? Угу. А наступну лінію ми маємо об'єднати ще раз, тому що я повернулася двічі назад. Так, є. І елемент видавлення 100 мінус 50 вниз. Так, все, мене все влаштовує. В принципі, натискаємо ОК. Проєкт збережемо трішечки пізніше, вимикаємо показ робочої площини. І тепер наші сходи, як такі, категорію сходи, категорію можемо приховати або приховати сам конкретний елемент, якщо у нас все потрапило в одну і ту ж категорію. Так. І добудовуємо фаску, до кінця не добудували, в цьому елементі, тобто в міжповерховій площадці. Радіус. Окей, окей. Чому ж вони її не добудовують до кінця? Так, ще раз по радіусу. Один, два. Все, тепер точно добудувала. Так, є. Тож, отримали ось такі сходи. І фактично те, що ми бачимо на референсі, відповідає тому, що ми набрали. Так, далі. Я хочу ось цю стіночку, можливо, продовжу вище. Наскільки? На метрів 4. І далі копіюю вище свій вітраж. Окей. Добре, хай він собі туди іде повище. Або, можливо, просто зміню його висоту, побачу, як це вплине. Як це вплине на загальну картинку. Ну, тут, в принципі, можна прибрати оці от зайві сегменти і залишити, залишити ось такий вітраж. І по суті, так, це вже буде більш схожим. Так, все, зображення мене влаштовує.
ось такі в нас елементи. І виконуємо тепер конструкцію огородження. Так, заходимо в редагування нашого елементу. Далі, знову таки, все починається з опорних площин. І металевий перший трос огородження починається від оцієї першої сходинки і далі йде по кожній сходинці. Далі в нас на площадці будуть декілька таких з'єднань на міжповерховій. Ну і знову по сходинках пішло. Тож, в принципі, що ми робимо? Набираємо перший наш елемент. Створити. Робоча площина. Окей. Добре. І виконуємо наші елементи. Так, через... через екструд, але я зараз якісь допоміжні лінії все ж накину, а потім виконаю екструд. Так, це в мене буде, яка прив'язка, зараз, і чому тут 72? Перемістити і, скажімо, давайте так. Скруглення в нас іде тут 100. Тож, де ми будемо розміщувати елемент, який, власне, буде основою металевого тросу. Ну, по суті, ось тут. Так, це в нас буде один елемент. Ну, далі ми його дзеркально відобразимо, в принципі, все інше нам уже не потрібно. Навіть, можливо, і 15. Ні, 15 буде занадто. Можемо зробити 12. Тобто буде якийсь елемент діаметром 24 мм. Це буде якась там муфта, в яку буде заходити і фіксуватися металевий трос. Вона в нас буде глибиною видавлювання, скажімо, так, подивимося, як це буде виглядати. Ось наша сходинка. І так. Нуль мінус 20. А якщо ми дивимося на оце от розташування, то тут, в принципі, десь 5 см над сходинкою і вниз 2 см. Тобто кінець видавлювання 50. Ні, кінець видавлювання внизу, добре, тоді він буде 20. А вверх ми йдемо на 180. 180. Так, дійсно, мене це влаштує. І далі, і тепер ми можемо створити, зараз, ми можемо виконати ось таку штуку. Якщо так не об'єднується, то зробимо ось так, з'єднали. І далі. Нам необхідно створити ще один елемент. Це, власне, сам металевий трос, який йтиме, виходитиме з цієї муфти. Так, показати. Угу, воно. Так, вид. Вид зверху. І діаметр буде...
і діаметр буде, скажімо, 10, ну, можливо, 8. І тут наша висота. Зараз побачимо там, що в нас виходить. А зайву лінію прибираємо. Окей. Так, виконали наш елемент. Ось він. І далі завершуємо побудову. Так, якщо тут мінус 200, то тут, яка в нас висота? От 5600. Ну, в принципі, на цьому і завершили. І далі вже пішло дійсно простіше, тому що далі ми просто дзеркалимо відносно... Так, відносно робочої площини, зараз побачимо. Так, добре, ось ці наші елементи, давайте на плані це виконаємо. Дзеркально відносно центра сходинки. Все добре мене влаштовує, і дивимося наш 3D-вид. Ось наші елементи. Так, все ок. І, в принципі, далі що? Далі. Ctrl-Z. Далі ми фіксуємо щось. І починаємо копіювати теж по сходинкам. Режим орто вимкнули. Така собі побудова. І вирівнюємо. В принципі, далі там вирівнюємо всі ці наші елементи. Можна їх швиденько вирівняти просто такою формою. Додаємо робочу площину. Окей. Ну і власне... Або так, або так. Або підрізаємо, або вирізаємо з нашого елемента. Зараз я натисну паузу. Отож, такий результат ми отримали. І дивимося, чи співпадає він, власне, з нашим референсом початковим. Ну, я можу прибрати тимчасово той антураж, який я тут намагалася розставити. Тож, маємо ось таку конструкцію сходів. І ось наші елементи, власне,
конструкції наших огороджень – це металеві троси замість звичайного огородження. І на чому можемо завершувати? В принципі, можна виставити цікавий ракурс, скажімо, ось так. Ну і подивимося, що ми маємо. Так, дійсно, цікавий ракурс. Можемо примінити тут певні візуальні стилі. Можемо приховати зайві елементи. Як ви зрозуміли, це та основа, ті сходи контейнерні, які я використовувала як основу. Ось вони. І, звичайно, що можемо рухати якусь камеру або обрізати наш 3D-вид і прибрати ще там зайві категорії об'єктів, які не потрібно нам бачити. Ну і, в принципі, я вважаю, що справились ми знову з вами із новою задачкою. І, власне, на цьому все. Дякую за перегляд. Дякую за лайк та коментар. І буду дуже вдячна, якщо поділитеся даним відео зі своїми знайомими. І зустрінемося в наступних відео. Як бачите, тут навіть текстури я якісь там задавала. В принципі, ось така в нас вийшла цікава модель. Єдине, що, скажімо, мармур на стінах, звичайно, що можна замінити. Я поки що зараз просто стінову конструкцію заміню, щоб було щось схоже от на нашу модель. В принципі, ракурс майже той же. Тож дякую за перегляд і на все добре.